У Рівному відбулася сутичка між водієм та працівниками Державтоінспекції. Міліціонери зупинили машину, вода їхала не за правилами. Кермувальник на зауваження, напевно, відреагував якось не так. Відтак його почали силою витягувати із автомобіля. Усе це бачила маленька дівчинка, яка перебувала у салоні. Дитина злякалася і щинила справжню істерику. Усе це відбувалося не хвилину і не дві. Відтак зібрався цілий натовп спостерігачів. Люди дії міліції зняли на відео і викликали на місце події прокуратуру. А, Боже, це що таке? Там дитина мала, відійдіть оттуда! Ви що ви сьогодні? Ось такий конфлікт упродовж тривалого часу спостерігали люди на вулиці Симона Петлюри, що у Рівному. Водій не виходить з автомобіля, дитина, яка знаходиться у салоні, злякалася і несамовито кричить. Між даїшниками та кермувальником відбувається шарпанина. Перелякайте дитину! Автомобіль працівників ДАІ зупинили у центрі Рівного, бо водій не мав права їхати вулицею. Водій автомобіля Volkswagen порушив вимоги правила дорожнього руху, зокрема, вимоги дорожнього знаку, рух механічних транспортних засобів заборонено, що стало і підставою для його зупинки. Виходити з машини кермувальник відмовився. Нібито даїшники хотіли забрати у нього ключі і застосувати наручники. Юристи запевняють, що так вчиняти працівники ДАІ не мали права. Вони перевищили свої службові повноваження, вдерлися в приватну власність. Тобто, відкривши самі дверки автомобіля, вони порушили приватну власність. Своїми некомпетентними абсолютно діями вони довели дитину до істерики, що є неприпустимим в даній обставині. На місці події зібралося чимало людей, майже всі засудили поведінку даїшників. Хтось викликав прокуратуру. Дісталося усім, від тих самих інспекторів до їхнього начальника. Одного інспектора ДАІ замінник посади звільнили, другого інспектора об'явили йому неповнопосадово, старшого змінив, який тоді був старшим, той день оголошено сувору догану, командир взвода і заступник начальника ДАІ, зараз він виконує обов'язки начальника ДАІ, теж покараний в якості догани. Якщо буде доведено їхню вину у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України, їм може загрожувати покарання у виді позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років, а також із застосуванням штрафу від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.